Це «Укрінформ», вечірній стрім. Мене звати Василь Самохвалов. І сьогодні ми будемо говорити про проблему, яка так чи інакше стосується ледь не кожного українця, а саме перебування їхніх родичів, друзів, знайомих, близьких за кордоном і про те, як їх повернути додому. З ким ми будемо говорити? Перша – це Ганна Новосад, співзасновниця благодійного фонду, «Saved», очільниця Міністерства освіти та науки з 19 по 20 роки. І Ольга Авайзовська, голова правління громадянського «Опора-Опора». Чому ми пані Ольгу покликали? Тому що вони нещодавно проводили дослідження, вони презентували низку цифр. І взагалі ця організація, яка зараз дуже щільно працює от з цим блоком, і таких організацій у нас, на жаль, не так і багато. Отже, з чого ми почнемо? Почнемо з того, що згідно з даними українського МЗС, станом на 21 червня 2023 року за кордоном перебуває 8 мільйонів 177 тисяч українців. Тобто, фактично, це 20% від кількості населення, ну, офіційної кількості населення, бо ми перепису не робили, які фіксувалося до 24 лютого 2022 року. В Європі перебуває 5 мільйонів, майже 6 мільйонів українських переселенців. За межами Європи перебуває ще майже 362 тисячі осіб. Є кілька в мене до вас питань. Я так думаю, що ми з вас почнемо, пані Ольга. Що наскільки офіційна статистика, на вашу думку, може збігатися з реаліями? Хто ці люди? Куди вони виїжджають? Як? От що можна сказати про українців, які станом на сьогодні мешкають за кордоном? Ну, насправді, вся статистика офіційна опирається на якісь офіційні дані і джерела, тому сказати, що ми її взагалі не маємо довіряти, ми не маємо права. Але, тим не менше, треба розуміти, що Європейський Союз – це все ж таки утворення, яке передбачає мобільність громадян між країнами, тому кожна держава, фіксуючи кількість українців, не має точних даних. Бо українці – надзвичайно мобільна нація, яка сьогодні є глобалізована. Є неточні дані, які стосуються тих українців, які перетинали кордон неконтрольованій частині території, зокрема в бік Російської Федерації. Мова йде як про примусове виселення, фільтрацію і депортацію українців, так і тих, які могли це зробити з власної волі. Але тим не менше в нас, рахуючи і Республіку Білорусь, 1000 кілометрів неконтрольованого кордону, або того, до якого не має доступу офіційна українська влада, щоб фіксувати кожен перетин кордону. Ми, до речі, маємо дані щодо в'їзду з території Російської Федерації в Україну, і є такі офіційні числа, але вони дуже маленькі, і фактично вони фіксують тих громадян, які є частиною обмінів між Росією і Україною, зокрема військових, частково інколи і цивільних. За даними Російської Федерації, яким ми не довіряємо, і Білорусі, близько 3 мільйонів перебуває там. Ну, але знову ж таки, ми не можемо опиратися на ці цифри і довіряти їм повноцінно. Тим паче, що в нас скоро буде, я сподіваюся, свіжа цифра і дані, які будуть надані суспільству завдяки співпраці «Опори» з бізнесом, який має певний доступ до даних щодо міграції за рахунок того, що вони відслідковують, наприклад, переміщення мобільних карток, телефонів, банківських карток і таке інше. Але за нашими підрахунками в Україні перебуває близько 33 мільйонів громадян, що добра цифра, тому що ми бачили дані про 29 і виглядає, що вони все ж таки занижені. Але близько 1,5 мільйона перебувають на території непідконтрольній уряду. І, відповідно, це міграція, на яку ми взагалі не впливаємо, і статистиці, які ми не можемо довіряти. Наприклад, дані МЗС щодо громадян, які стали на консульський облік, дуже маленькі. Тобто це близько 500 000, і ця цифра не змінюється. Громадянам не потрібно ставати, на їхню думку, на консульський облік. Це додаткова бюрократія, інколи кошти, і, ну, на жаль, всі з усіма обмінюються цифрами, але от такої остаточної, якій ми всі довіряємо, і вона перевірена, на жаль, немає ні в кого. Тому ми, наприклад, співставляємо дані перетинів кордону, є помітне сальдо, це різниця між в'їздом і виїздом, але тільки контрольованої частини. Ми можемо брати дані, наприклад, виїзду з Російської Федерації до
там, Фінляндії і країн, які обмінюються даними з Україною, але тим не менше українці не напряму перетинають той кордон. Ми можемо співставляти дані з даними мобільних операторів, знову ж таки, тих громадян, які отримали якийсь статус уже на цих територіях, але сумарно дійсно цифра близько 8 мільйонів. А хто вони? По-перше, все ж таки не всі вони, це ті громадяни, які залишили Україну після 24 лютого. Була велика хвиля перманентна трудової міграції українців. В Польщі не вперше з'явились в великій масі після 24 лютого. Вони до того виїжджали на сезонні роботи, на навчання. До речі, наші консульства стверджують, що вони не бачать українців, які, наприклад, перебувають на навчання або за рахунок візи. Ми про консульства і про МЗС поговоримо, про те, як держава комунікує з ними. Все-таки до портрету ближче. До портрету ближче, зараз він надзвичайно строкатий. Тобто я можу стверджувати з власного досвіду, тому що я відвідувала шелтери, я відвідувала місця, де на тимчасовій основі перебувають наші громадяни, які виїхали саме в зв'язку з повномасштабним вторгненням збройної агресії Російської Федерації. Це дуже різні люди. Це як люди, які не дуже лояльні до України і, відверто кажучи, скористались цією можливістю опинитись в країнах Заходу, так і люди з дуже високим рівнем освіти, достатку, які не отримали профіту, вигоди в зв'язку з цими умовами. Я наведу декілька цифр. Ми проводили опитування в 8 країнах, 7 країн, плюс Польща окремо. 55% громадян живуть так само, як вони жили в Україні. Тобто їхнє економічно-фінансове становище не покращилось. Це, скоріш за все, ближче до середнього класу. Але якщо це не погіршилось, то, можливо, це не дуже гарно говорить про економічне становлення до того, як вони поїхали. Ні, воно не воно не покращилось. Тобто в Україні вони жили не гірше, ніж зараз в Європі. 22% okay. жили краще в Україні, ніж вони живуть зараз за кордоном. І лише 17% значно покращило своє фінансово-економічне. І саме близько 17% відповідають на питання, що вони планують залишатися навіть після закінчення війни і вже прийняли таке рішення. Все одно багато. Давайте, може, ближче тоді до теми, в якій є фахівець пані Ганна. За різними даними, від 760 тисяч до 1,3 мільйонів дітей зараз навчаються за кордоном. Одна з великих цільових, яку я знаю, яку я знаю персонально, це мами з дітьми, які поїхали. Діти там відучилися рік. Вони зараз, дехто з моїх знайомих персонально зараз повернувся, і вони збираються повертатися до своїх шкіл. І викликає одразу там фактично низка питань. Тому що, по-перше, що діти вчилися за місцевих школах з якимись місцевими програмами. Далеко не всі з них вчилися паралельно в українській школі, хоча мали б. Хоча б тому, що, в принципі, потім піти в той самий клас. Різниця в предметах, різниця в програмах. Різниця в тому, що діти фактично не комунікували зі своїми однолітками. Потім вони повертаються в класи, і класи Центральної і Західної України переповнені. І цікаве питання, наскільки школи з цим справляються. Що робити так? Ну, для цього, тому що, в принципі, освіта, наскільки я можу помилятися, але освіта є одним з стрігерів або одним з фундаментів, на підставі якого всі вирішають, всі батьки вирішують, де вони будуть жити, в Україні чи за кордоном. Так, дійсно, кількість дітей за кордоном вона величезна. Ми будемо знати її точнішу на початку нового навчального року, коли всі держави, де перебувають наші громадяни, зведуть ці цифри, та й Міністерство освіти з регіонів будуть знати, яка кількість дітей зарахована і до першого класу, і до решти класів. Проте все одно 700 тисяч дітей, які рік, навіть більше, вже провчилися за кордоном, це величезна частка тих 4,2 мільйони, які навчалися лише в загальних середніх школах в Україні до 24 лютого. Було б насправді дуже цікаво подивитися, я не знаю, можливо, Ольга цю цифру має, я її не зустрічала. Який відсоток людей каже в першу чергу мам, таті, які за кордоном, що освіта є одним з вирішальних чинників повернення? Ну, по-моєму, це основний батьківський, один з основних батьківських інстинктів.
Ну, знаєте, все одно цікаво, подивитися, подивитися це в якомусь числовому вимірі. Проте, звісно, так, по відчуттям, звичайно, для батьків це важливий момент, звісно, після безпеки. І, як на мене, тут потрібно все одно, знаєте, дивитися на портрет, як от ви до цього говорили про портрет, так само дивитися на портрет тих, хто повертається, і як вони, власне, думають про школи. Тому що є жителі Києва, та, і усіх нас з вами, напевно, є друзі, які дивляться зараз на школу з точки зору її якості. Хтось, багато хто, насправді, там, навіть в тій же Британії, британці були дуже щедрими, давали доступ безкоштовний до найкращих приватних шкіл, до найкращих державних шкіл. І, звісно, для батьків зараз це вибір між, можливо, хорошою київською школою, яка буде функціонувати, і топовою британською школою. І це вже навіть не про її просто фізичну наявність. Та? Тому тут буде аспект перший. Це, власне, ну, для тих батьків, які можуть собі дозволити подальше перебування за кордоном, вони дивляться на освіту з точки зору якості. І, звісно, тут Україні ну, дуже складно вжити якихось швидких кроків. А звісно, є ті, хто повертається, тому що вони з різних причин не можуть там перебувати. Вони повертаються до Києва, до великих міст, які, наприклад, під меншими обстрілами, та, ніж Запоріжжя чи Харків. І для таких людей, звичайно, критично потрібно повернути школи до, ну, наскільки це можливо, максимального офлайну. Відтак, укриття, хороші споруди цивільного захисту – це критично, так? І ну, коли ми закуповуємо барабани і робимо дороги по всьому місту, а не робимо достатньо укриттів, то це проблема. Але, власне, ну, моя діяльність зараз полягає в тому, що ми допомагаємо у фонді відновити доступ до освіти в тих регіонах, які дуже сильно постраждали і страждають від війни. Це Прикордоння, Півночі, Харківщина, Миколаївщина, прифронтові деокуповані громади. І це геть інша реальність від реальності Центральної України чи Заходу. І там ми говоримо про відсутність шкіл як таких. А туди збираються повертатися? І, власне, так, це був моє друге наступне речення. Це полягає в тому, що туди повертаються люди. І мені до кінця невідомо, з яких причин вони, з яких ну весь перелік причин, з яких вони повертаються. А вони можуть бути різні, так і неможливість фінансово собі забезпечити дім, можливість ну, за кордоном, так абсолютно емоційні причини. А проте у нас сотні населених пунктів, де шкіл немає як таких. І як на мене, саме державна політика має зараз полягати в тому, аби в першу чергу допомогти саме таким регіонам, саме таким громадам, так, дати їм доступ хоча б до якихось освітніх активностей. Проте у вашому питанні була ще одна частина, це, власне, що робити з дітьми, які провчилися там рік, навіть більше. На мою думку, потрібно виходити з того, що це ми, та, ми як колективна держава Україна, школи, урядовці, місцеві чиновники від освіти зацікавлені в тому, щоб ці діти повернулися. Тому, коли я чую про ці десятки анекдотичних історій, як там вчителі, директори надсилають у чати якісь вимоги здати домашні завдання, інакше їх відрахують, або вимоги скласти всі предмети, які вони не прослуховували за кордоном. Та для мене це якийсь нонсенс. Чи, наприклад, минулої осені я була в Норвегії і мала зустріч з величезною групою наших учнів різного віку, які переїхали туди після 24-го. То деякі з них ділилися, кажуть, з нас наш коледж, це вже були студенти коледжу, вимагає, щоб повернулися на Сумщину, здати практичну частину їхньої навчальної програми. Або заплатити хабар. Чому так відбувається? Я думаю, що на місцях дуже недоброчесні люди намагаються, знаєте, скористатися з ситуації. Клепки не вистачає. Але це дуже дивно, тому що такі люди пиляють просто гіляку, на якій сидять. Тому що якщо ці учні студенти не повернуться, то в цих вчителів, управлінців, цих знаєте, для них це таке жахливе слово контингент, та який приносить гроші. Якщо він ніколи не повернеться, то цей хабар в 200 гривень, який ви отримаєте, вам ну я не розумію, як він вам допоможе. Словом, таких історій багато, на жаль. І тут, як на мене, держава, в першу чергу Міністерство освіти, уряд має зробити все можливе, щоб умови визнання
навчальних результатів, які отримані за кордоном, були максимально ліберальними. Ми маємо зарахувати всі ті предмети. Тобто ми, маючи говорити грубою мовою, то ми маємо забити на рівень освіти, який мають діти, і просто, просто інтегруватися. Ні, не забити. Ми маємо мати презумпцію, що ми маємо довіряти чеській системі освіти, ми маємо довіряти польській системі освіти, німецькій, британській. Або цінність повернення дитини має бути вищою за рівень знань, які вона там отримала. Це наша базова потреба, аби вони повернулися. І якщо ми знаємо, що вони навчалися за програмою в всіх тих країнах, де вони зараз масово перебувають, то чому ми маємо ставити під сумнів якість програм там? Це перше, тому, як на мене, Україна має дуже великий досвід визнання закордонних документів, і це зробити нескладно. А відтак вимагати додаткового складання іспитів, особливо з тих предметів, які там вже прослуховувалися, це вкрай неправильно. Міністерство освіти нещодавно видало методичні рекомендації щодо визнання, вони абсолютно адекватні. Основне зараз питання, чи їх будуть дотримуватися. Але, звісно, також є питання, що робити з українознавчим циклом. Та? Це українська мова, українська література, історія, географія до певної міри. Це той цикл предметів, який, звісно, необхідно буде надолужувати, але тут потрібно не ставати в таку позицію, знаєте, Цербера, що ти не можеш скласти українську мову за 9 клас, ну, іди назад в 8-й. А все-таки створити умови, коли учні можуть ці можливості отримати додатково, протягом їхнього навчання вже в Україні. Я як людина, яка в школі не вивчала українською, потім можу розповісти, як це краще зробити. Повернемося до наших великих там тем, ще більших, тому що ми розуміємо, що один з тригерів, але і інші. Віце-президент Єврокомісії Маргарет Шина сказав, що понад 1 мільйон вимушених переселенців з України змогли знайти роботу в країнах ЄС. І я ще там допилюю там до вашого опитування, яке робила Опора, і яке ви презентували тут в медіа-центрі минулого чи позаминулого тижня. Да. 67% опитаних у 7 країнах українців планують повертатися в Україну, з них 35% збираються зробити це лише після завершення війни. Такими є дані дослідження громадянської мережі Опора серед українців у Великій Британії, Ізраїлі, Іспанії, Німеччині, США, Угорщині та Чехії. Я почну з Чехії. От я особисто читав матеріал якихось місцевих політиків, і там політики в парламенті місцевому роблять такі заяви. Давайте думати над тим, як за українською жінкою, яка сюди приїхала пересидіти війну, після війни перетягнути українського чоловіка. Звичайно, що така є політика неоднорідна, але там, повертаючись до того, що українці, у нас понад мільйон вже їх знайшло роботу, Європа може бути зацікавлена не віддавати нам цих людей, особливо людей з освітою, особливо людей з фаховими навичками, знаннями, з дипломами. Що з цим робити? Ну, що з цим робити? Очевидні є рішення, але вони поки що, як на мене, не дуже виражені в якихось діях. Це будь-які дискусії про план відновлення і відбудови повинні бути пов'язані з людським виміром. Тобто тим, як ми, громадяни України, які отримали колосальний досвід різних мов, різних систем управління, різного бізнесу в різних країнах, які стали дуже гнучкими і, очевидно, освіченими з цієї точки зору, також повернути в Україну для того, щоб вони займалися серед іншого, тому що і українці, які тут залишалися, мають бути конкурентними, звичайно, були частиною плану, програм і будь-яких інвестицій щодо відбудови відновлення. Тому що українця, який пропрацює 3-4 роки на кваліфікованій роботі за кордоном, ви можете в Україну повернути, якщо він як мінімум буде отримувати таку саму заплатню, як і там. Це ж нереально. А я вважаю, що це дуже реально. Це дуже реально, тому що є досвіди різних конфліктів, є досвіди конфліктів, в яких на відновлення дуже безтолково витрачались кошти. Але те, що залишається фактом, що за будь-якою програмою йде підвищення цін на будь-які сервіси в цій країні, тому що заходить дуже велика валютна виручка під великі проекти і програми, за якими йдуть люди. І ці люди ці кошти витрачають. Тому такі речі, як їжа, ресторанний бізнес, готельний бізнес, будь-яка сфера управління одразу росте в ціні. В цьому бізнесі працює хто? Місцеве населення переважно. Але платить хто?
переважно ті, хто приїжджають з програмами відновлення, хто реалізує ці проекти, хто представляє бізнес, який інвестує. І от навіть на стадії розробки ідей потрібно усвідомлювати, що український працівник має знайти на кожному щабелі цієї багатомільярдної програми в перспективі своє місце і достойну платню, яка буде достойною для того, щоб її витрачати на цьому ринку. Освіта дійсно є одним з магнітів. Ну, про освіту, про вищу зараз. Це про дітей. І я вам скажу, що питання інтеграції українців в ринки праці за кордоном – це нічого нового. Я в березні минулого року чула від вищої посадової особи однієї з країн Скандинавії, що ми раді українським біженцям не просто їх захостити, допомогти їм знайти безпечне місце, тому що вони такі, як ми. Ну, я не буду стверджувати, що це расизм, але це те, що я розумію, про що це ви більш говорите. Кваліфікований це працівник, який легко інтегрується і не відрізняється від слухняні, працелюбні, освічені. Так, і вони потрібні нам як робоча сила. Питання в тому, робоча сила якої кваліфікації, якості і оплати. Тому що в деяких країнах це буде важка праця, це буде чорна робота. Я маю на увазі тяжка робота, тобто та, на яку не хоче йти першочергово місцеве населення. Але через певну кількість місяців і років люди отримують освіту, вивчать мову, що роблять всі наші емігранти, біженці, шукачі тимчасового прихистку. Вони всі вчать мову, навіть ті, які в Україні не могли проблема вивчити українську. Проблема в тому, що на відміну від національних інших меншин, ми дуже швидко асимілюємося. Це фактично покоління два, і ми стаємо поляками, британцями і скандинавами. Ну, я би так дуже радикально не стверджувала, але, в принципі, українці адаптивні, це правда. Тим не менше, за кордоном українці групуються, і це позитивна динаміка, крім, мені здається, Великобританії і деяких інших країн, які специфічну систему інтеграції обрали. Тобто вони, наприклад, не створюють якихось там групових центрів, а вони розселяють людей по господарям, по власникам, по будівлям в різних маленьких населених пунктах, де люди осідають, залишаються, спілкуються переважно з місцевим населенням і дійсно легко інтегруються. Тому, з одного боку, я не бачу тут якоїсь безперспективності. Я оптимістка. От, до речі, наше дослідження показало, що оптимізм – це найвищий зараз емоція, найбільш чисельна емоція, яку мають українці. На другому місці – тривога. І на третьому місці… Ви хотіли якісь свіжі цифри зачитати? Так, це трошки пізніше. Але я до того, що оптимізм – це має відношення до реалізму. Це питання, які цілі і задачі ми маємо зараз чітко озвучувати, вербалізувати як своїй державі, так і партнерам. Так от, якщо ми говоримо про інтеграцію, давайте подивимося на цю проблему з іншого боку. Люди інтегруються в місцеві громади, але вони все одно хочуть додому в переважній більшості. Якщо Україна стає членом Європейського Союзу, що передбачає легку мобільність, безбар'єрність на території ЄС, ви можете в перспективі вчитись в одній країні, поїхати півроку попрацювати в іншій, поїхати, щоб не сплачувати податки високі в країні, наприклад, Скандинавії, попрацювати в третій країні дистанційно, тому що півроку плюс, і ви платите вже податки в тій країні, в якій ви фактично перебуваєте, а не громадянином якої ви є. Повернутися в Україну, відкрити бізнес в трьох країнах. Я до того, що українці зараз накопичують досвід, унікальний, дуже в короткі терміни і позитивну динаміку їхнього сприйняття в країнах, де вони перебувають. І якщо Україна інтегрується в ЄС, вона виростає в плані стандартів, вона отримує доступ до фондів. Просто перегляньте, будь ласка, можливо, документалістику або спогади. Я бачила це на власні очі, як будувалась в один момент Польща, в момент входження в Європейський Союз. Вона отримала доступ до ресурсів, яких не було в місцевих бюджетах, яких не було в бюджеті держави. І вона змогла просто візуально покращити себе буквально за енну кількість, дуже коротку, років. Так от, Україна – член ЄС, людський вимір і відновлення – і забезпечення працею українських громадян в програмах відновлення і відбудови – це два дуже важливих фактори, які вплинуть на ідею повернення. Ще до ідеї повернення і про освіту, тепер вже про вищу. Як нам подолати проблему витоку мізків, коли діти залишаються там і коли вони, в принципі, будуть намагатися вступати за кордоном?
Як зараз наша вища освіта станом на сьогодні має конкурувати з іноземною? Як взагалі ми маємо конкурувати з іноземною? Тому що у нас були непрості два ковідні роки, зараз почалася війна. Ми фактично вчимося в онлайні, вузи працюють невідомо як і далеко не всі. От що в принципі робити для того, щоб бути готовим до цих шалених грошей, які до нас прийдуть? Ну, перш за все, ті студенти, які виїздили останні роки доволі масово, наприклад, до Польщі, як правило, не обирали цю країну чи Чехію через високу якість їхньої вищої освіти. Тобто це завжди був певний соціально-економічний вибір. Вони розглядали для себе вищу освіту як можливість інтегруватися і там залишитися. І до слова, та ж Польща робила, створювала дуже часто умови, коли університети мають дуже низьку якість, але це просто вони самі ж цю інфраструктуру використовують для того, щоб залучати українців виїздити. Тому для нас тут нічого нового немає. Ті, хто хоче виїхати через те, що вони шукають кращих умов, особливо зараз, вони не будуть зважати на якість вищої освіти. Це база, це погана база сама по собі, що люди хочуть від нас виїхати. Те, що люди пилисосять. Я намагаюся пояснити, що для тих, хто має за ціль змінити, покращити, не знаю, змінити свої соціально-економічні умови, для них якість вищої освіти в Україні не є чинником, вони не вирішують на основі цього залишитися тут чи ні. Окей. Проте для зараз, для багатьох, якість вищої освіти, вона як чинник зростатиме. Тому що кількість університетів, які надавали хоча б середнього рівня якості програми, вона зараз зменшується. Дуже багато університетів постраждали в Харкові. Сумщина, на Сумщині був, є, слава Богу, та один з найкращих, на мою думку, в Україні університетів, Сумський державний університет. Звісно, зараз з безпекових міркувань там непросто, і навряд чи багато студентів, хоч це і був регіональний ЗВО, будуть обирати цей регіон. Проте, якщо ми подивимося на набори тих університетів, які дуже активно інвестують в якість своїх програм, інвестують, в першу чергу, знаєте, інтелектуальний ресурс, час і, головне, бажання щиро мати хороші якісні програми. Український католицький університет, віднедавна Київська школа. Кілька студентів, я дуже люблю УКУ, але кількість студентів там, в принципі, не так, щоб готово було вирішувати проблеми України. Власне. Тобто є в нас УКУ, віднедавна Київська школа економіки запустила бакалаврат. Мій колишній заступник з питань вищої освіти Єгор Статний його очолює. Нещодавно з ним розмовляли, він каже, з набором немає жодних проблем. Жодних проблем. На хороші програми студенти готові йти. І тому, як на мене, зараз для таких провідних, принаймні, сприйняті людей університетів, як той же університет Шевченка чи Могилянка, яка чомусь вважає, що це нормально продовжувати навчатися виключно в онлайні, це, власне, час переосмислити свої програми, переосмислити їхній зв'язок з ринком праці і почати активно комунікувати своїми абітурієнтами, своїми студентами. Знаєте, так жахливо говорити, проте для вищої освіти війна стала таким фінальним, неуникним кризовим моментом, коли ти або повністю змінюєш свою поведінку, або тебе обставини доб'ють. Тому що всі 2000-ні, 2007-ні, 8-ні, 9-ні університети жили в ситуації, коли вони всім потрібні. Та? А всі до них йдуть і просять. Зараз кількість, в нас і до війни кількість студентів була неадекватна кількості університетів. У нас було 1,2 мільйони студентів в закладі вищої освіти на лише 289 університетів, які тільки Міністерству освіти належали. Це без МОЗу, без МВСу, Міноборони і таке інше. Та? Тобто ми чомусь думали, що ми собі це можемо дозволити. І університети так думали. Зараз ситуація змінилася вкрай різко. І ще, що я бачу, власне, по нашій діяльності, не потрібно недооцінювати факт бажання української молоді, підлітків, учнів старших класів, студентів активно долучатися до процесів відновлення в Україні. Це, як на мене, один з величезних таких мотиваторів, який може повертати
наших студентів, наших учнів назад. Ми зараз працюємо дуже багато з старшокласниками в регіонах. Якщо їм давати реальні інструменти того, як вони можуть бути помічними у відновленні свого села, свого містечка, своєї школи, дуже практично, вони будуть дотичні до відновлення, і в них буде з'являтися бажання тут залишатися, тому що вони розуміють, що це цінно, так? І дуже багатьма в цьому поколінні керує не бажання просто добре жити, так? Жити комфортно, жити якось забезпечено, а бажання бути потрібним, мати, знаєте, те, що англійською називається sense of purpose. Так? Тобто потрібно трішечки розуміти, про що це покоління, і намагатися на цьому, ну, в хорошому сенсі, ну, не грати, але користуватися тим, яка це молодь. Зрозуміло. Тоді повернемося, може, до того, що пані Ольга казала, про те, як Україна комунікує. От ми намацали кілька речей, та, там, намацали те, що, в принципі, у нас, можливо, буде відновлення і буде високі зарплати. Ну, там, колись ну, ціни точно буде високі. Цей... Дай Боже, зарплати будуть для українців. Може, і освіта. Я от хотів би запитати, а що, власне, зараз держава пропонує, що вона комунікує тим, хто зараз у нас за кордоном перебуває? І як взагалі держава нас комунікує? От ми зрозуміли, що Великобританія – це велика проблема, та, що вони розселені. А що в інших? От де держава їх там збирає, не знаю, як через церкви, наприклад, і там, на недільній службі якусь політінформацію проводить? Чи якийсь там місцевий ЦНАП при консульстві, який там видає якісь документи, там теж фактично інформують? От взагалі, де державна політика в цій історії? Як на мене, її станом на зараз немає. Це, скоріше, гасіння пожеж, якихось потреб, не знаю, там, укладання цивільних актів, коли консули мають вже функції нотаріусів по факту. Наприклад, громадянство дітей, які народились за кордоном. Багато українців хочуть мати українське громадянство. Навіть в тих країнах, де є норма, наприклад, в Сполучених Штатах, дитина, яка там народжується, навіть від батьків українців, вона формально є громадянином США. І я хочу підкреслити, що за кордоном держава представлена Міністерством закордонних справ, дипломатичними установами, консульствами і людьми, які задіяні до процесу представлення держави, забезпечення законних інтересів українців там. При такому рівні фінансування армії виросло, і це добре, Збройних сил, включно з тими інвестиціями, які здійснюють наші партнери. Тобто ми ж розуміємо, що не всі кошти на оборону, безпеку, навіть зброю – це кошти українського бюджету, платників українських податків. Ні. А от кошти на дипломатію – це виключно кошти держави. І щоб ви розуміли, якщо до повномасштабного і під час, на першому етапі, консул міг собі дозволити мати 3-4 людини, які забезпечували поточку, то зараз їх немає. Тому що я не можу точне число сказати, але близько 40% в бюджеті зрізано. І відповідно, чого у нас посли деякі не можуть доїхати до країн своїх призначень через те, що кошти не виділяють? Коштів ніколи не було багато в дипломатів, це правда. І на функцію представлення держави і інтересів наших громадян за кордоном ресурсів немає. Тому, з одного боку, саме вони повинні це здійснювати, реалізовувати певну програму, хоча б не втрачати зв'язок з нашими громадянами фізичний, але іншого виходу, ніж комунікація дистанційна через кіберпростір, немає. А як? От як нам зараз? От, ну, по-перше, ну, типу, як люди у нас спілкуються з державою? Ну, типу, все-таки, чи є якесь спілкування? І друге, я ще хотів протягом поговорити про інформаційний простір, в якому він перебуває, тому що у них там вже ж немає відрізаних типу, російських каналів, все інше, як у нас, і чи вони не потрапляють під вплив пропаганди? Я не думаю, що вони потрапляють під вплив пропаганди, принаймні, абсолютна більшість громадян. Чим користуються українці там, це очевидно, це месенджером. Я маю на увазі Telegram топ пріоритет щодо отримання політичних, безпекових і інших новин про Україну. Коли ми робили перше дослідження в Польщі ще наприкінці минулого року, то локальними засобами масової інформації для отримання новин користувалось лише 9%. Коли ми робили вже опитування в 7 країнах, то вже 13%. Тобто люди, вивчаючи мову,
починають користуватися, інтегруючись в це життя, цікавляться новинами. Починають місцевими новинами? Так, вони користуватись поляками чи чехами? Локальними медіа. Ну, тут я би посперечалась, чи вони стають, але вони змушені певним чином інтегруватись і розуміти, де вони знаходяться, що навколо відбувається, як це впливає на їхнє життя. Тобто це нормально. Але якщо говорити про український інформаційний простір, то це не телемарафон, це не телебачення, це не друковані медіа, це не, не радіо. В першу чергу це інтернет, тобто, але перш за все це месенджери, телеграм-канали. Так, абсолютно топ, більше 80% користуються ними, і це, по суті, топ джерело інформації про новини. Велика проблема, що багато з цих месенджерів є анонімними, і досить часто, я маю на увазі каналів в Телеграмі, і досить часто українці сидять в тих групах, які, очевидно, можуть і фінансуватися, і адмініструватися Російською Федерацією, яка, очевидно, поширює контент пропагандистського, антиукраїнського або дуже проукраїнського характеру, але з дозою дезінформації, яка страшенно впливає та на психологічний стан. Це і методи інформаційно-психологічних спецоперацій. Це прекрасний інструмент. Тому, з одного боку, Дія досить активно розвивається, як мобільний додаток, як джерело певних рішень цивільних питань з державою у громадян. Але цього не є достатньо. Тому, очевидно, має бути інформаційна політика, яка розуміє, які канали використовують українці, розуміє їхні потреби і може доносити правильну, вчасну, коректну інформацію до них. Цієї політики немає. Тому ми програємо з точки зору, що українці за кордоном щоденно читають новини про власну громаду, а не лише про інформаційний простір загалом. На політичну інформацію використовують день близько години. Ого. І питання, тому що українці вони досить політично орієнтовані, це дуже просто пояснюється, тому що від політичних циклів, від рішень, від дій дуже багато чого залежить в житті. Угу. Тобто, коли ви живете в країні, де державі доводиться знаходити якісь рішення для струсів, тому що інколи стрес, він призводить до перезавантаження і до росту. Тобто в країнах, де все дуже добре, є навіть в певних міністерствах функції знаходити якісь подразники, щоб суспільство не починало деградувати. У нас стресу дуже багато. І от питання в тому, що коли закінчиться війна, є дуже психологічно зрозуміла траєкторія або деградація, або можливість для різкого зростання. І от різке зростання, воно має бути сплановане. Тому воно лежить в площині економіки і тут же відбудова. Тому воно лежить в площині освіти, тому що кваліфіковані працівники мають отримати кваліфікацію в Україні, в тому числі через академічні інструменти, та не лише там власному досвіду вдарив по пальцю молотком, і ти вже знаєш, що цього робити не потрібно. Ні, профтехосвіта має бути одним з топ-пріоритетів України. Тому що вища освіта не всім потрібна в такій кількості. А що буде з профтехосвітою? Ну, тому що в країні ж така кількість юристів і педагогів. Що педагоги що потрібні? Що буде з профтехосвітою? Так. Я не знаю, тому що це, мабуть, питання до тих, хто власне, зараз формує політику. Про те, благо, ті меседжі, які йдуть від оновленого міністерства, вони, власне, про те, що професійна освіта стає і має бути пріоритетом, зокрема, в контексті швидкого відновлення. Та, тому я дуже сподіваюся, що будуть і відповідні інвестиції в заклади професійної освіти, тому що, звичайно, студенти будуть швидше обирати ці заклади, коли вони будуть розуміти, що там є інфраструктура, що там нормальні умови. Стигматизація щодо профтехосвіти, по-моєму, певний час була. Вона була і є, проте, як на мене, всі, не всі, але велика частина людей, в тому числі молоді, розуміють, що ринок праці, відповідно, зарплати теж дуже змінюється. Слово ПТУшник було такою лайкою довший час. Так. Але я хотіла ще додати до того, що казала Ольга, про репрезентацію України за кордоном. Нам, мені здається, всім очевидно, що велика частина людей навіть після перемоги не повернеться, і вони залишаться там назавжди. І тут питання, чия це чиї клієнти, та? З ними комунікує тільки МЗС, чи ми все-таки сприймаємо це як
новий для нас виклик. У нас є величезна нова діаспора, з якою має працювати держава Україна, і як це буде організовано. Не дуже хочеться бути країною діаспори. Мені здається, в нас немає інших варіантів. Це буде. Це треба бути занадто якимось фантастичним, непоінформованим оптимістом. Okay. Велика частина людей залишиться, це зрозуміло. Проте питання, як і що ми хочемо з ними робити далі. Наприклад, у частині освіти. Виїхала зараз, скоріш за все, ще більша частина науковців. Яка наша політика? Ну, це ж катастрофа. Ми просто кажемо, що окей, вони виїхали, ну, їх більше тут немає, ми намагаємося десь знайти нових. Чи ми, чи Міністерство освіти, уряд каже, окей, це наша нова наукова діаспора. Ми робимо все можливе, аби через програми наукової співпраці ЄС, через Євротом, в якому ми є членом, через ЦЕРН, формувати наукові колективи, формувати спільноти, брати участь в спільних колах, брати участь в спільних програмах і хоча б так тримати їх в контексті України. Чи, наприклад, з учнями шкіл. Та? Колись Ізраїль мав, я не знаю, чи зараз має, програму там запрошення своїх громадян до держави Ізраїль на літо. Та? Показати, от як у нас, та? На якісь такі стажування, літні кемпи. Тобто нам потрібно про це думати, і це стає не лише питанням Міністерства закордонних справ, тому що дипломати, три його консули чи аташе, це питання ніколи не вирішать. Відтак є питання, як це буде організовано в уряді, і якими інструментами ми будемо все-таки тримати цих людей, які залишаться за кордоном завжди, будуть там жити, тримати їх як наших амбасадорів і залучати їх до наших інтересів. Я з наукою, звичайно, копнули взагалі іншу тему. Там, якщо розбирати зараз дослідження, ну і типу про те, хто є науковцем, хто ні, то західна наукова преса зараз перенасичена фактично роботами росіян різних або людей, які пишуть на гранти росіян, і дуже мало нашого про собі масиву інформації. Це дуже сильно позначається, в тому числі і на тому, як працюють потім експерти, що вони говорять на телебаченні. Але повернемось до того, що держава, я так думаю, що можемо там більш-менш фіналізувати, от, тому що ви так чи інакше говорите. Я от дуже просте питання хотів би вам поставити. А якою має бути ідеальна державна політика щодо цієї ситуації, щодо повернення, неповернення, щодо подальшої роботи? От фактично, що би мало зробити держава? Окремо міністерство, агенцію, компанію? От хто? От конкретні раз, два, три, чотири, п'ять якихось кроків? Ну, агенція, компанія – це інструменти, засоби. Я би хотіла, щоб держава рухалась в трьох напрямках. Перший – це внутрішньо-зовнішній, і він, скоріше, стосується психології відносин і превенції конфліктів між українцями, які виїхали, повернулися. Тому що є вже певні нотки розривів, та, і навіть протистоянь, і навіть нетолерантного ставлення одних до інших, особливо тих, хто залишились, порівняно з тими, хто виїхав. Тобто ми втратимо людей тільки через те, що вони будуть усвідомлювати, що їм некомфортно повертатись, бо до них будуть всі ставитись як до зрадників. І це неправильно, тому що ми не можемо судити кожного за його дії, і ми не знаємо причин. А як це зробити? Давайте я закінчу, а тоді ми підемо вглиб, бо я не скажу нічого. Тобто, перше, превенція, попередження конфліктів і толерантність груп між собою, тому що в нас цінність – це людське життя, і всі громадяни України, незалежно від етнічного, регіонально іншої приналежності, мають формувати новий рівень культури взаємодії. Друге, це ми маємо усвідомлювати, що наші люди там – це агенти впливу. Відповідно, якщо в якомусь університеті професор українського походження стає одним з топ-викладачів, цей професор може бути провайдером взаємодії між університетами, як говорила Ганна, між якимись громадами, в бізнесі це буде відбуватись. Тобто, якщо людина там зареєструвала підприємство, так чи інакше після завершення війни, вона буде розуміти, що щось можна повернути, інвестувати в Україну, тому що ресурси, які інвестуються в ризикований ринок, є надприбутковими. Угу. І це по кожному сектору, по кожному типу людей з різних сфер життєдіяльності, різних ринків праці. Це дуже великий капітал впливу. Більше того, люди і деякі держави, вони дуже вигравали з часом від того, що частина їхніх людей, які не втрачали емоційний
культурний зв'язок з батьківщиною там зростали. Ми можемо бачити певну неприродню взаємодію з Канадою, наприклад. Та українська діаспора, не діаспора, а громадяни України, які доросли до певних політичних кар'єр, вони по-іншому ставляться до України. Вони є агентами впливу України. В Канаді українці вважаються одною з корінних, в принципі, націй. Так, це добре. Країна, в якій українцям вдалося. Ірландія. Ви знаєте, що велика частина, я точне число не скажу, щоб не перекручувати факти, але величезна кількість президентів Сполучених Штатів були етнічними ірландцями. І коли виник конфлікт всередині Великобританії між англійцями і ірландцями, я кажу вже про 20-те сторіччя, тому що історія конфлікту дуже давня, саме президент Сполучених Штатів, етнічний ірландець, вплинув на вирішення конфлікту і дуже багато допоміг розв'язанню цієї проблеми назавжди, хоча вона мала історичні, сторічні передумови. Тобто кожен українець за кордоном має залишитися частиною політичної нації, незважаючи на те, приймає воно рішення, чи він, чи вона, повертатись, чи залишатись. Якщо держава поставить собі за ціль, і засобів таких контактів, комунікації може бути багато, ми в перспективі 50, 20, 50 років виграємо, як виграли ірландці, як виграли частково, ну не частково, але ви знаєте, євреї, тобто за рахунок того, що етнічна приналежність створює умови для лобізму і інтересу держави Ізраїль. Як виграли вірмени, наприклад, тому що частина політичної нації за кордоном, дуже велика група вірменів за кордоном, вони є впливовими в тих країнах, де вони перебувають. І в певні моменти, коли, наприклад, відбулася революція, демократизація в цілому Вірменії. Вони насправді багато хто повертався, багато хто інвестував капітал. Там були великі бізнесмени, які повертали кошти, навіть не перше покоління після виїзду. Грузія часів Саакашвілі, пам'ятаємо, після коли він залучив всіх з освітою молодих. Так, але там не було системи. Окей. Тому, підсумовуючи, політична нація – це не про етнос, це про приналежність до України і українців, де б українці не були. Це одна з топ-задач, як на мене. І третє, знову ж таки, тут повертаємося до грошей. Кожна копійка, яка після війни буде інвестована в Україну, має бути інвестована в людей. Через роботу, через освіту, через плани відбудови, відновлення, але в модерному вияві держави, громад, конкретних регіонів і таке інше. Ми маємо зробити поштовх. Тоді точно велика кількість українців повернеться, тому що, за даними наших досліджень, їм не комфортно там. Вони хочуть додому. І ви не повірите, але після виїзду ми заміряли ставлення до України до і після виїзду, ставлення до ЄС до і після в'їзду. У них з'явився пієтет до України. І це треба розвивати, в це потрібно інвестувати. Якщо це буде зроблено, ми виграємо навіть за рахунок того, що 20% з тих, хто виїхав, залишиться там. Тому що вони будуть лобістами України, де вони не знаходили. Останнє скажу. Ви ж бачите, наскільки наратив України зараз поширений у світі. Я перепрошую, але жодна з держав тем не тримається в інформаційному просторі роками. А ми тримаємося вже півтора роки. І це означає, що змінюється ставлення до України. Це вже культурні зміни. Відбувається героїзація, по-моєму, в принципі, ну, нації, країни. Але це бренд України, в який інвестовано вже колосальну кількість уваги, підтримки, толерантності і добра. І це потрібно капіталізовувати. Є щось додати? Звичайно, так. Хвилинку додам. Я вважаю, що це відновлення, яке, про яке ми так багато говоримо, і це те, що я намагаюся донести нашим партнерам, які його зараз фінансують, так? Воно має відбуватися вже. І якщо ми говоримо про людський капітал, я просто дивлюся, знаєте, на тих дітей, які живуть, наприклад, в Первомайському під Миколаєвом, яке на 90% знищене, ну там є 112 дітей. Коли я була там 1 червня, їх було 82 дитини. Зараз 112, що там, можливо, до 1 вересня повернуться ще. У них немає там нічого. Ми там будемо робити школу в амбулаторії. Та? І таких
сіл, містечок, ну їх сотні, і щодня вони, на жаль, збільшуються. Але там є люди, і з ними потрібно, їм необхідно допомагати вже. І це відновлення, знаєте, це не про те, що от буде цей Victory Day, та, як такий D-Day настане, потім Victory Day, і от у нас почнеться відновлення. Це відновлення має мати різну форму у різний період цієї війни. Якщо зараз ми не можемо відновити повністю школи, бо нема грошей, немає сенсу, бо завтра по ній може щось прилетіти, немає ще чогось, то можна шукати швидші способи, як зробити так, аби ці діти повернулися хоча б частково в якісь змінені інші приміщення, які вціліли, змінені під школи, чи вони організували якісь хоча б часткові позашкільні активності. Та потрібно інвестувати в людей, які залишились або які повернулись. Тому, як на мене, це відновлення має бути, знаєте, адекватне періоду цієї війни, її фази і тих можливостей, які у нас є. Останнє, що скажу, мене надзвичайно хвилює рівень, то Ольга багато говорила про людський капітал. Знаєте, якщо в дітей з Києва є багато шансів виїхати, то у дітей з малесеньких закинутих сіл Миколаївщини таких шансів небагато, але вони там є. І оце наш людський капітал на майбутнє. Нам потрібно з ним працювати сьогодні, або через 15-18 років вони були інтелектуально розвиненими учасниками цього суспільства і ринку праці. Це повертає нас до того, що, в принципі, якраз ті більш освічені або більш фахові люди мають більше шансів залишитися там. І це, власне, відбувається. І от, може тоді наостанок, от візіонерське, я дуже сильно погоджуюсь з цією історією, да, в тому числі і про зміну ставлення до тих, хто там залишився, або до тих, хто там буде інтегровуватися, що ми маємо в собі виховати іншу культуру відносин з цими людьми. Але от як це зробити на рівні практичному? Це якісь там курси українства в університетах чи школах запроваджувати, писати нові підручники історії. Або тут як все це зробити? От які практичні мої поради? Ну, історії підручних писати ще рано. Ми живемо в історії зараз в такій піковому епізоді історії Незалежної України. На моє глибоке переконання, це справжня війна за незалежність, та що зараз відбувається. І це перше враження, от перших днів повномасштабного вторгнення. Саме тоді вона розпочалася вже в глобальних масштабах. Якщо чесно, є дуже багато засобів і методів. Я не впевнена, що за одну хвилину про це можна говорити, але ми можемо навіть повчитись трошки у росіян. Тобто вони колонізували Захід. Вони колонізували його через українські студії, через російські студії за кордоном, студії слов'яністики, в кращих топ-університетах світу, які вчили громадян тих держав, які стали високопосадовцями, політиками. І вони вважають, що це висока культура, а цю культуру вони взагалі не знали, не сприймали. Я до того, що українці теж мають шанс зараз займатися промоцію України, я не хочу сказати пропагандою, тому що це слово не має негативної конотації, якщо ми не говоримо про конкретний російський кейс. Пропаганда – це я пропагую досить в жорсткій формі, але пропагую – це не брешу. Тобто, фактично, Україні треба зайнятися промоцією українства і України в тих країнах, які вже сприймають, знають, чують, розуміють, де, що, як, сприймають як дуже сміливу націю, та, яка може перебороти найнепоборніші перепони до власного бажання, до власної політичної волі. Це якщо говорити про них, та, тому що є такий квадрат правди, знаєте, ми про них, вони про нас, ми про себе, вони про себе. І от там десь на перетині є історична правда, якщо так говорити. Але це теж певна відповідь, що нам робити. Тобто нам треба підсилювати власні наративи там, які теж будуть спонукати українство там сприймати себе як недругорядну політичну націю. Політичну, тому що ми дуже етнічно багатогранні. Нам потрібно вистрибнути з ранки біженців. Ну, тому що це а ви, до речі, розумієте, що європейці нас не зробили біженцями? І це теж дуже великий плюс. Тобто українці не отримали травму, яку б могли отримати. Українці не жили в страшних умовах великих кемпів роками, отримуючи документи, які б їм дали право перейти дорогу і купити самостійно собі в Макдональдсі гамбургер. Це факт. Тому що якщо ви подивитесь на кемпи біженців з інших країн світу, як люди там деградували, народжувались і помирали,
і не мали загальних прав, українці не отримали цієї травми. І це те, за що потрібно першочергово подякувати партнерів, які прийняли цю колосальну хвилю. Щодо політичної нації, ну це дуже тривалий процес. І я не готова вам за 3 хвилини про це сказати. Я пропоную просто поглибити цю розмову в іншому ефірі, тому що вона точно достойна уваги, бо це те, що вирішить стратегічне питання України. Бо Україна має дуже великі перспективи. Якщо ми не бачимо в полум'ї війни цих перспектив, ми точно будемо деградувати. Ми маємо розуміти, що наша відповідальність нашого покоління – після закінчення активної фази війни зробити стрибок вгору, а не впасти в яму. Бо всі шанси на це є. Перш за все, бо українці не отримали травму другорядності під час війни. І їх не зневажали, ними захоплюються. Будуть якісь практичні поради? Я, Ольга, говорила про зовнішній вимір, я скажу тоді про внутрішній. Знаєте, чи важливо не отримати травму цієї другорядності всередині власної країни? Тому що ось це відновлення, воно потребує залучення кожного і кожної. І держава, і різних рівнів держави, і громадянське суспільство, як на мене, мають створювати інструменти, програми, можливості для того, аби люди, незалежно від статі, віку, регіонів, були дотичними до того, що відбувається в їхніх містах, як вони відновлюються, мали можливість доступу до програм фінансування. Аби не всі кошти, наприклад, які будуть йти на відновлення, йшли виключно через державний бюджет. Можливо, можуть бути гнучкіші формати фінансування власних справ, фінансування представників громадянського суспільства, молодіжних організацій. Та. Тому це дуже важливо не втратити в цьому бажанні дуже багато речей централізувати в нашій державі, та не втратити ось цю можливість. Я думаю, що українці це максимально децентралізована, в принципі, власне, посередство так, координація. Саме так, тому не варто їх затискати. Наша успішність в цьому полягає також. Так. Дякую. Дякую дуже. Зі мною було 2 оптимістки, які говорили про таку песимістичну, здавалось б, тему, як наші біженці, але ми знайшли якийсь позитив і знайшли якісь позитивні перспективи. Мені дуже подобається європейська юридична формула – шукачі тимчасового прихистку. Біженець – це паспорт, який дає тобі фактично інший зовсім статус, і ти втрачаєш юридичний зв'язок з державою. Наші громадяни – шукачі тимчасового прихистку. А той, хто шукає, той завжди його знайде. Але тимчасово. Дякую дуже. З нами були Ольга Авайзовська, голова правління громадянської мережі «Опора», та Ганна Новосад, яка є співзасновницею благодійного фонду «Сейфт». І ми почули, чим сьогодні займається цей фонд. І що важливо, вона була очільницею Міністерства освіти та науки з 19 по 20 роки. Дякую. Ми будемо про цю тему також говорити з різними гостями, будемо шукати правди, будемо шукати рецепти. З вами був Василь Самохвалов. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, дізлайки, коментуйте, не коментуйте, робіть що завгодно. У нас в країні, слава Богу, демократія. Побачимось.